Добрий ранок, шановні українські аграрії. Ну що сказати, соняшник за спиною, бачите, класний, да? А це тоді, коли трошки жалко грошей на клопіраліт. Гляньте, що твориться. Ось така історія виходить. Не сказати, що це критично, чи щось помре там. Ну, весело так виходить. Весело, весело. Все поле соняшнику не оброблялося. Таке веселе поле. Але ріпак буде. Однозначно, навіть і на цьому полі він буде. Трохи хворий. Ну, то вже інше питання. Колеги, що вам сказати? Історія неоднозначна, треба чи не треба обробляти. Як на мене, треба було обробляти. Але дійсно такий складний рік. Люди не знають, буде з цього ріпака чи не буде. Я переконаний, що з цього ріпака точно щось буде. Тому що розвинутий він. Ну, якщо береться вирощувати, то ліпше менше посійте, але якісніше. І захистіть його. Успіхів вам!